20 в Україні. Ви дивитеся подробиці. Я Олександр Фросяник. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Корисна контрабанда. Вилучені російські ракети передадуть армії. Як вони з'явилися в українському порту? Нова хвиля. У Криму знову масові обшуки і арешти кримських татар. Що шукали цього разу? Півмільйона голосів з-за кордону. Як голосуватимуть українці в інших країнах та де буде найбільша дільниця? Анонімна небезпека. Британським депутатам надходять погрози через Брекзит. Що пишуть? Україна нарощує виробництво енергії з альтернативних джерел. Про це заявив президент під час робочої поїздки на Вінниччину. Там Петро Порошенко відвідав підприємство з виробництва сонячних панелей. За його словами, воно цілком здатне конкурувати з європейськими виробниками. Тож президент сподівається, що Україна поступово відмовлятиметься від імпорту цієї продукції. Також Порошенко нагадав, що для добудови двох блоків Хмельницької АЕС залучать європейські інвестиції. Це дасть можливість у майбутньому зменшити частку споживання імпортного газу. Бо якщо раніше у нас доля атомної енергетики складала 42-45%, зараз ми її доводимо до 60%. Для чого це робимо? Бо ядерна енергетика найбільш дешева, менше будемо споживати російського газу. А ще ми різко нарощуємо альтернативні джерела енергії. Відновлювані джерела енергії. Які це джерела енергії? Це є вітер і це є сонце. І ми не просто імпортуємо панелі, хоча і імпортуємо теж. На жаль, але як ми з вами домовились, поки що. Бо у нас буде зростати кількість панелей сонячних, які будуть вироблятися в Україні. Російські зенітні ракети класу «Земля-повітря» тепер на озброєнні української армії. Уряд підтримав пропозицію генпрокурора – передати у військо вилучену в одному з портів зброю. Про що іще говорили на засіданні Кабміну, чув Олександр Васильченко. Контрабандні ракети з Росії необхідно передати на озброєння українського війська. Такою заявою відкрив засідання Кабміну генпрокурор Юрій Луценко. За результатами розслідування, у 2007 році підприємство «Рособоронекспорт» у змові з українськими чиновниками намагалося переправити зброю через український державний кордон. Росіяни у 2007 році намагалися по підробленим документам передати нібито в Еритрею, а можливо і в інші країни після певних маніпуляцій з документацією, для того, щоб підірвати імідж України найновіший, найсучасніший ракетний комплекс Російської Федерації. Пропоную сьогодні уряду прийняти розпорядження і передати зброю країни-агресора нашим доблесним збройним силам, щоб всі 36 ракет найсучаснішого комплексу захищали мирне небо над нашою країною. Уряд одноголосно підтримав цю ініціативу. Дякую, Юрій Віталійович. Дякуємо. Анатолію Васильовичу треба подякувати Матіусу, головному військовому прокурору Служби безпеки України, митникам, чи не вперше, керівнику порту, то всім тим, хто долучився до того, щоб виявити цей арсенал і відповідним чином передати його, створити можливості для передачі його на озброєння Збройним силам України. Говорили на засіданні і про механізм надання субвенції місцевим громадам. Додатково від продажу пального вони отримають дофінансування на зарплати вчителів і будівництво спортивної інфраструктури. Із бюджету на розбудову обіцяють тільки 10%, решта – за власний рахунок. В Державному фонді регіонального розвитку депутати передбачили не менше 10% на програми розвитку спортивних об'єктів. Я думаю, що і в майбутньому ця норма в законодавстві збережеться. Тому що вона дала нам змогу лише за 3 роки, в 16-му, 17-му, 18-му році, підтримати близько 300 проєктів на суму 1 мільярд гривень. Будувати у цьому році уряд планує не тільки спортивні майданчики. Нам треба підтримувати чіткі пріоритизацію і разом з місцевим самоврядуванням спільно будувати нову інфраструктуру, яка буде доступна для українських громадян. Я буду закликати місцеву владу до того, щоб вони абсолютно чітко надавали цим об'єктам інфраструктурним великий пріоритет. Культура, освіта, медицина – все треба сьогодні інвестувати. Інвестувати, щоб там були належні якісні умови. Кошти є, тепер потрібно їх тільки якісно використовувати.
Отримати гроші на дофінансування будівництва інфраструктури уряд пропонує через конкурсну програму. До речі, на реконструкції будівництва басейнів Кабмін виділив 200 мільйонів гривень. Олександр Васильченко, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Утім, не лише економічні питання обговорювали на засіданні Кабміну. Урядовці оголосили про низку перевірок з боку МВС та ГПУ. Майже півгодини присвятили темі нещодавніх переговорів представників опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка та Віктора Медведчука у Москві. Сьогодні буде зареєстроване провадження про незаконний перетин кордону. Але питання є не тільки до аерослужби, але до прикордонної служби, яка випустила цих осіб всупереч встановленому порядку. Чому так сталося, що в порушення закону України, порушення санкцій України, про заборону авіаційного сполучення з Російською Федерацією, ми мали 22.03 перельот пана Бойка, народного депутата, спрямований Київ-Жуляни, Москва, 12.50, Москва-Київ-Жуляни, 23.18. Ми всі знаємо, які переговори вів пан Бойко в Москві. Засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко запевняє, жодних норм законодавства не порушував, тому перевірок не боїться. А подібні заяви урядовців вважає залякуванням виборців напередодні голосування. Ну, прежде всего, хочу сказати, що ніяких нарушень українського законодавства ми не допустили. Действовали в рамках закону і абсолютно в цьому убеждений. Що стосується заявлення, то це стремлення продолжить политику запугивания нашего избирателя, которая сегодняшний режим проводит уже на протяжении 5 лет. Это политическая истерика, и ничего иного мы в этом не видим. Я этого не боюсь. Я считаю, что мы поступили правильно, потому что все люди ждут возобновления экономического сотрудничества с Российской Федерацией, потому что это рабочие места, это возможность наполнения бюджета. Кроме того, люди ждут снижения цен на газ от того космоса, куда их загнал сегодняшний режим, когда они вынуждены отказываться от благ цивилизации. Поэтому это желание наших избирателей, это настоятельное требование большого числа людей, которые от этого страдают от сегодняшних мер, сегодняшнего режима. И поэтому мы поступили абсолютно правильно. Я считаю, что это абсолютно чисто политическая истерика. Вот ничего больше. 5 лет они сидели, запугивали людей, уничтожали здравомыслящих. 5 миллионов населения уехало. Причем 2,5 миллиона уехали в ту же Российскую Федерацию. И что, они тогда все преступники? Так может, преступник сегодняшний режим, действующий президент и его пособники, которые довели до этого страну, что люди уезжают, бросают семьи и ищут работу в других странах. Кроме того, я хочу напомнить, что у генпрокурора нет юридического образования, поэтому подобного рода заявления меня не удивляют. Відреагували на заяву урядовців в самій поліцилі. Як саме? Дивіться далі. Першим щодо заяв у Кабміні висловився голова партії «Опозиційна платформа за життя» Вадим Рабінович. Анонсовані розслідування він порівняв з агонією у владних кабінетах. І додав, такими діями влада лише підтверджує правильний вибір курсу опозиціонерів. Сейчас посмотрите, что творится. Сейчас закончился Кабмин 5 минут назад, там, или когда он был там. Ну, паранойя. Паранойя. Уголовное дело по полету в Москву. Ракеты какой-то под водой нашли. Какие-то, блин, я не знаю, мы захвачены сумасшедшими. Я не знаю, что происходит. Люди, мы либо очнемся в это воскресенье, либо мы пойдем с ними в какой-то хаос и кошмар. Потому что они уже ведь не могут управлять. Они уже не знают. Они придумывают такое, что, ну, как бы вам мягче сказать, на голову не оденешь. Да? Посмотрите, это же нездоровые люди, они рассказывают нам какую-то ахинею, ахинею. Поэтому, что я вам сказать, я пока с оптимизмом смотрю на воскресенье. Да? Я очень надеюсь на то, что мы все свой выберем, ну, я не знаю, какой-то инстинкт самосохранения должен быть. Люди поехали налаживать экономические, политические и гуманитарные контакты. Это их обязанность, это решение партии. Я хочу, кстати, по уголовному делу сказать, чтобы они не узко так, это так, Бойко, Медведчук. Я голосовал за это решение и инициировал его. Вот, поэтому я хочу сказать, что нам нужно освобождать пленных, нам надо устанавливать мир, нам надо получать более-менее дешевые энергоносители. Вот 3 вопроса, которые должны, обязаны и будут дальше обсуждаться.
У самій партії наголосили, стратегічною метою переговорів у Москві був захист економічних інтересів України та її громадян, що повністю відповідає Конституції. А засідання Кабінету міністрів назвали виставою, яку розіграли як маніпуляцію. Окрім того, в офіційній відповіді спростували підозру щодо російської реєстрації літака. Навіть надали бортовий номер судна, який вказує, що літак зареєстрований у Нідерландах. І нагадали, що заборони використовувати іноземні літаки на території України немає. Україні потрібно лобіювати інтереси вітчизняних виробників за кордоном, так заявляють працівники авіабудівної галузі. Як повернути втрачені ринки? Про це у наступному матеріалі. Історія цього запорізького підприємства налічує більше 100 років. Тут випускають одні з найнадійніших авіаційних двигунів. Унікальна виробнича база та висококваліфікований персонал. Продукція відома в 120 країнах світу. Все це «Мотор Січ». Та останнім часом прибутки впали втричі. Ми дуже благодарні вашому поступку. Медведчуком. Мы благодарны. Мы настаиваем, чтобы прекратить войну, и вы за это выступаете. Мы настаиваем, коллектив, чтобы с Россией установить нормальные торговые экономические отношения. Мы настаиваем на постоянную связь, встречи политиков, видных руководителей предприятий. На уровне МИДа с Россией надо устанавливать нормальные экономические, деловые, дружеские связи. Мы все вас уважаем за ваши правильні слова і вашу правильну помилку. Між тим, «Мотор Січ» активно розвиває власну програму вертолітобудування. Створено все для модернізації старих і створення нових машин. Слушайте, так це дійсно. Засновник опозиційної платформи «За життя» переконаний, саме такі підприємства є візитною карткою України. Помощь этому предприятию, она окупится столицей, потому что это и налоги, это и рабочие места, это и коллектив, кстати, молодежный здесь коллектив, и значит люди видят перспективу, верят в будущее. Ще один флагман вітчизняної економіки – Запорізька атомна станція. Найбільша в Європі. Неабияку увагу тут приділяють безпеці. Нещодавно запрацював унікальний тренажерний комплекс із підготовки ремонтників. Навчання відбувається на справжньому реакторі. Ми в підготовку ведемо як своїх спеціалістів, спеціалістів атомних електростанцій України і інших. І деякі вже ми кроки зробили для підготовки. Були в нас і турецькі спеціалісти, от зараз китайські спеціалісти повинні приїхати. Це один з найуспішніших проєктів у сфері ядерної безпеки. Але без підтримки держави підприємству важко виживати. Запорізька станція, вона производить сьогодні 20% електроенергії країни. Це дуже важливо. Критически важный для страны объект. Безусловно, мы такие объекты я буду поддерживать. Я буду дальше способствовать развитию атомной энергии. Это чистая энергия. А с учетом тех беспрецедентных мер по безопасности, которые у нас принимаются, это еще и безопасная энергия. И те меры, которые компания «Энергоатом», которую коллектив принимает, они заслуживают, безусловно, самого высокого доверия и уважения. Від атомних станцій, які виробляють більше, ніж половину всієї електроенергії, залежить розвиток економіки України, переконаний політик. І державі потрібно подбати, аби й надалі в країні будували нові енергоблоки, адже ресурс старих на межі. А під час зустрічі з працівниками заводу «Гідросила» в Мелітополі люди розповідали, що їм доводиться не жити, а виживати. Чому у нас немає такої зарплати? Чому ми не можемо жити нормально? Ми повинні перебиваться, мы должны что-то делать, мы не можем заплатить коммуналку, мы должны что-то. Совесть по тарифам у меня чиста. Я министр энергетики два раза был. В 13-й год, кто здесь стоит, помнит. Газ для населения, для людей стоил там 500 гривен. Сейчас 8,5 тысяч. Доллар был 8 гривен за доллар, сейчас 28. Поэтому при мне, когда я был министром энергетики, тарифи були нормальні і люди могли їх платити. Наостанок народний депутат закликав усіх не сидіти вдома 31 березня та прийти на виборчі дільниці. Костянтин Редін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Запорізька область. Поліція встановила можливих підозрюваних у нападі на приймальню народного депутата Борислава Берези. Зараз їх розшукують. Уже відоме ім'я власника авто, на якому зловмисники намагалися втекти від правоохоронців. Нагадаю, у столиці напали на приймальню нардепа Борислава Берези. Невідомі зі зброєю хотіли потрапити до приміщення. Охорона їх не впустила. Виник конфлікт, після якого візитери втекли на трьох машинах, одна з яких спричинила ДТП, протаранивши припарковані автомобілі. Згодом цю автівку без номерних знаків правоохоронці знайшли на стоянці. Через напад Бориславу Березі надали державну охорону.
Звідки це ми? Я не знаю, дійсно не знаю. Тому що хто завгодно. Ворогів за 4,5 роки в мене з'явилося дуже багато. Це може бути будь-хто. Єдине, що я вважаю, що це кримінал. І якщо кримінал владі оголошує таку війну, то тоді кримінал треба знищувати. І якщо поліція не зможе впоратися своїми обов'язками, я знаю дуже велику кількість людей, які після війни повернулися додому, і їм не подобається те, що відбувається. Нами на даний час встановлено коло осіб, які могли б бути причетні до даної події. Цих осіб ми перевіряємо і встановлюємо їх місце знаходження. Ми перевіряємо всі на даний час версії, як і з його пов'язані з професійною діяльністю, так і, можливо, з хуліганських спонукань, хтось хотів якимось чином спровокувати його. Нацполіція оновлюється. На Київщині, Львівщині та Харківщині відремонтували і забезпечили новим обладнанням 20 відділків. Це дасть змогу працювати прозоріше і підвищити сервісне обслуговування громадян. Проект тривав 2 роки, його профінансував Євросоюз. Окрім витрат на ремонт, 6 мільйонів євро пішло на тренінги для поліцейських. Також за ці гроші придбали 30 автомобілів для забезпечення громадського порядку та засоби індивідуального захисту. Основна ідея переобладнання цих приміщень була під таким девізом: населення, суспільство, громада цього міста приходить в відділ поліції за тими послугами, які потрібні, і не зустрічає якийсь там супротив, якісь бар'єри, якісь пережитки від минулого, де ми ставили між поліцейським і громадянином якісь захисні або умовні бар'єри або нерозуміння. Ми вирішили перейти від такого репресивного методу роботи, який був в минулому, до нового досвіду, який був залучений від однієї держави Європейського Союзу – Швеції. Принципова концепція якого базується на деескалації, діалозі. На Донбасі сьогодні 7 обстрілів, майже всі з забороненої зброї. Українським військовим довелося відповідати, щоб припинити ворожий вогонь. Традиційно гаряче було на околицях окупованого Донецька. Звідти репортаж Ігоря Левенка. Шахта Бутівка – невеличкий клаптик української землі. Довкола самі руїни. Окупанти атакують із 4 боків. І тут, майже в оточенні, б'ються із супротивником наші піхотинці. Мінометні атаки бойовиків, кулі снайперів та стрілецькі бої. У цій місцевості явище буденне. А останнім часом ворог ще й збільшив свою активність. Це вихід з РПГ. Ну, це просто на голову пішла. За останні, візьмемо не 2-3 дні, а візьмемо так, неділю, то стрільба і ведення вогню у них участилось на, ну так, процентом на 20-30. Околиці Донецька та сумнозвісне Литовище, як на долоні. Між ними та українськими позиціями поле, всіяне свіжими вирвами. Чергове підтвердження того, що з бойовиками жодні перемир'я та домовленості нічого не варті. СПГ, 80-ка і вищий калібр. Тобто це чувствується. Армійці запевняють, окупанти розуміють тільки мову зброї. Щойно отримують по зубах, обстріли вщухають. А давати відсіч наші солдати вміють. Ось так нещодавно вгамували ворожого кулеметника. П'ятерочку, братан, красавчик. Уже стоять на місці не годиться. Думаю, що вистачить сил, є запал у людей, але мінські домовленості. На позиції чимало бійців, які захищають Україну ще від початку російської агресії. Данило в 14-му пішов добровольцем. Іловайськ, Дебальцеве. А до війни на Сході був нашим колегою. Відеооператор. Серйозно? Звісно, і у вас працював. На Інтері? Так. Да. Данило переконаний, на фронті він залишатиметься, аж доки з України не виженуть чужинців зі зброєю. Патріотизм сподвиг мене. Це в першу чергу. До останнього, поки ми не задавимо. Найманці днями отримали велику партію боєприпасів з Росії, тож з боку супротивника бійці очікують ще більших провокацій та обстрілів. Особливо під час президентських виборів. Утім, заспокоюють, хвилюватися навіть у прифронтовій Авдіївці мирним людям не варто. І к танкам готові, к провокаціям. Ну, як вам сказати, від себе, чесно говорю, ми, наприклад, цього чекаємо. Пусть там виведуть техніку і ще що-небудь, а там посмотрим, що буде.
З Донецької області Ігор Левинок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер». В окупованому Криму нова хвиля масових репресій проти кримських татар. Два десятки затриманих. Як обшуки та арешти обґрунтували в Росії та про реакцію Заходу у сюжеті Олени Абрамович. Співробітники ФСБ та Росгвардії розпочали операцію о 5 ранку. Оточили і обшукали 27 помешкань кримських татар у Сімферопольському районі та сусідніх селах. Ми блокуємо громадян, я пропоную вам розвідку. Ми блокуємо вулицю. Забрали родственника Рустема Шейхалиева, который кричал, и вот еще одного человека. Вилучили паспорти, телефони і комп'ютери. До помешкань нікого не пускали, і адвокатів теж. Шукали заборонені матеріали. В одному з будинків на видному місці знайшли літературу радикального спрямування. Господаря затримали його рідні, переконані, книжки підкинули самі силовики. Є інформація, що не тільки по Сімферопольському району обшуки проходять, і в інших районах і містах на даний момент. Очередна акція устрашення, очередне масове продовження масових притіснень, репресій кримських татар, мусульман в Криму. Російські спецслужби заявили, що всі затримані нібито причетні до Хізбуд та Хрір – мусульманської організації, забороненої в РФ. Це найбільш кричущі порушення прав людини у Криму, наголосили українські дипломати. У ЄС відповіли – про скоєне в курсі і Москві слід зупинитись. Російська Федерація мусить припинити деспотичні обшуки приватної власності кримських татар та вжити всіх необхідних заходів, щоб забезпечити свободу висловлення думки, мирних зборів, релігійних поглядів без будь-якої дискримінації. Про ситуацію з правами кримських татар говорили в ЄС і напередодні. У вівторок о 10-й вечора депутати Європарламенту саме дискутували на тему, як пройшли 5 років окупації. Єврокомісар Йоганнес Ган нагадав про політичних в'язнів, засудженого Сенцова та інших, незгодних з окупацією. Ми також закликаємо звільнити багатьох інших, зокрема Едема Бекірова, Олександра Кольченка, Микола Семену, Володимира Балуха, Еміра Усейна Куку. Ми закликаємо до того, щоб були розслідувані всі випадки порушення прав людини, а представники організацій із захисту прав отримали доступ до півострова. Водночас євродепутати нарікали. Єврокомісія та Рада ЄС усі ці роки реагували на безкарність на півострові надто мляво. За ці 5 років наша відповідь не була достатньо гучною. Я не знаю, чому так сталося. Чи через нашу потребу у російському газі, чи через наш страх перед Росією. Реальне питання, як ми маємо відреагувати, якщо це трапиться в ЄС? Чи можуть мої колеги з країн Балтії бути на 100% впевнені, що ми захистимо їх у разі нападу? Так, російську агресію засудили, запровадили санкції, але сумніви та різні думки послабили довіру до них. Реакція ЄС на нову агресію Кремля в Азовському морі в листопаді з'явилася лише за 4 місяці і була спрямована лише на 8 осіб. Час реагувати рішуче, а не просто висловлювати стурбованість, заявили й українські посли в Раді Європи та Євросоюзі. І наголосили, чекають конкретних дій і захисту прав кримських татар. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Понад 5 мільйонів українців постраждали внаслідок воєнних дій на Донбасі. Такі дані ініціативної групи «Київ Глобал Саміт». Сьогодні під час засідання парламентського комітету з питань соцполітики міжнародні партнери представили результати моніторингу соцзабезпечення вимушених переселенців. У звіті йдеться про недостатню фінансову підтримку постраждалих із боку держави. І з такими висновками згодні й члени комітету. Вони пропонують провести у Верховній Раді тиждень соціальних питань. Сьогодні не виконуються рішення українських судів. Сьогодні в Україні не виконується рішення і резолюція Совету Європи, прийнята більше року назад. Тому ми настаиваємо на тому, щоб то, где мы можем со своей стороны сделать шаг навстречу миру, поддержать людей, защитить сегодня людей, выплатить законные им пенсии. У нас не існує реалізації права, економічних прав громадян. І відтак не існує зарплати
Бо це подачка, це реальна подачка, найнижча зарплата у Європі. Гарантоване право на житло і на охорону здоров'я так само в нашій державі не реалізується. Ми хочемо з іноземними експертами, іноземними фахівцями, їх представниками тут обговорити ці питання. І я буду жорстко вимагати з тим, щоб оці всі моніторинги, аудити, які проводилися, проводилися комплексно. Українці суттєво переплачують за газ, так стверджують в опозиційній платформі «За життя». У партії заявляють про псевдореформи в енергетичному секторі для створення корупційних схем з поставками так званого європейського газу. Більше подробиць у матеріалі. Здійсненням реформ в енергетиці насправді приховують корупційні схеми, а компанія-монополіст «Нафтогаз» маніпулює зниженням цін на газ, щоб отримати іміджеву користь. Перемовини представників опозиційної платформи в Москві щодо прямих поставок газу з Росії і суттєвого зниження ціни на блакитне паливо викликали паніку в «Нафтогазі». Про це заявив голова політради партії Віктор Медведчук. В «Нафтогазі» оприлюднили ціну придбаного у березні в ЄС газу – $226 за тисячу кубометрів. Однак учасник перемовин у Москві Віктор Медведчук уточнив, голова «Газпрому» Олексій Міллер пропонував знижку у 25% саме від ринкової ціни на міжнародних хабах на даний час. Для порівняння, протягом року газ для України в середньому коштував $300. Під виглядом європейського українці отримували російське паливо. Тарифи у платіжках зростали, а тим часом «Нафтогаз» отримував надприбутки. За словами політика, згідно з контрактом, який підписали з Росією до 2020 року, Україна могла би купувати блакитне паливо по $240 за тисячу кубометрів. Високі ціни на газ обговорюють і підприємці. Зокрема, це стосується хімічної та аграрної галузей. Їх представники провели круглий стіл щодо проблем розвитку хімічної промисловості країни. Як подолати кризу? Про це далі. Підприємці з різних куточків країни, хіміки і аграрії. Головна тема обговорення – розвиток хімічної галузі, а саме збільшення частки українських добрив на вітчизняному ринку. 44% – це удобрення нашого производства, и 56% – это импорт. Левова його частка, за словами учасників конференції, добрива з Росії. Аби уникнути сплати мита, товар надходить начебто з Казахстану та Білорусі. Ще в 2017-му Кабмін запровадив антидемпінгове мито. Однак уже влітку російські добрива можуть повернутися на українські ринки. Офіційно та законно. У нас закінчується срок дії літом, закінчується срок дії пошлин по селітрі. Ми вважаємо, що необхідно продлити срок действия пошлин по селитре российского происхождения и параллельно решать вопрос с ценой товара. Однак продати товар українські підприємства не можуть. Вартість запасів сировини на складах оцінюють 2,5 мільярди гривень. У 2018 году ми обсуждаем проблему збита произведенной продукции. Тобто предприятия работают, склады затарены, збита нет. Головна проблема – ціна основної сировини для виробництва – газу. Через високу вартість палива українські добрива дорожчі за імпортні. Сьогодні аграрії України незаслужено спонсорують економіку хімічних підприємств світу, називаємо так, на півмільярда доларів. Получив від аграрії $100, ми залишилися $200 повинні нафтогазу, а тут – міжнародним партнером за газ. Є обмеження політичної волі, бо більш вигідно сьогодні «Нафтогазу», як ми називаємо це внутрішнім пилісосом, висмактувати гроші не лише з комплексу хімічного, а з іншої, взагалі з цієї промисловості. Ми всі повинні чітко розуміти, і уряд так само це повинен розуміти, що всі виробники всіх країн, які сьогодні сюди імпортують добрива, вони мають більш конкурентну ціну газу. Головне для них вона нижча в декілька разів. Ціна газу для грузинських виробників мінеральних добрив складає менше $100. При цій ситуації ми розуміємо, що конкуренція взагалі неможлива. В Україні ця ціна десь близько від $300 до $400. Підприємці запевняють, знизити ціну на газ можливо. Для цього пропонують віддати підприємствам у тимчасове користування газові родовища або ж запустити одеський припортовий завод. Підприємство готове до роботи, однак треба дочекатися рішення влади. Брати плату тільки за переробку. Завод згоден і готовий. Кінцеве рішення за владою, за кабінетом міністрів. Розробка механізму і підприємство готове працювати. Аграрії ж переконують, якщо ціни знизять, українські добрива купувати готові, адже вони кращі за імпортовані.
Українські добрива, вони дуже якісні. І як приклад того, що вони якісні, можна навести ще декілька років тому, коли вітчизняна галузь хімічна працювала, наші добрива постачалися на світовому ринку і користувалися заслуженим попитом. Окрім того, підприємці пропонують ввести компенсацію на українські добрива. За програмою планують відшкодувати від 1 до 3 мільярдів гривень. Однак наразі ОПЗ простоює, як і більшість підприємств хімічної промисловості. Немає роботи, немає й працівників. Люди масово звільняються. Ми потеряли порядка 5 тисяч робочих місць на 3 підприємствах. У нас уволилось 5 тисяч спеціалістів, хімічної отраслі. Алексей Григорьевич говорил, что Россия активно развивает свое химическое производство. Вот так вот наши специалисты там. Підприємці впевнені, якщо галузь не вивести з кризи, країна може втратити не лише економічний ресурс, а й людський. Андрій Кравець, Леонід Аборін. Подробиці телеканал Інтер. Як проголосувати українцям за кордоном і де буде найбільша дільниця? Про це після реклами. Дочекайтеся. Цієї неділі, згідно з результатами соцопитування, проведеного Бельгійсько-українським науково-дослідним інститутом імені Б'юрі, виборці готові проголосувати за таких кандидатів у президенти. П'ятірку лідерів очолює Володимир Зеленський. У нього трохи більше, ніж 24% підтримки. На другому місці чинний президент. За нього готові проголосувати 15% виборців, майже стільки ж у Юрія Бойка. За ним іде Юлія Тимошенко, лідер Батьківщини. І на п'ятому місці Анатолій Гриценко. У нього 7,5%. А от якби цієї неділі обирали парламент, то українці, згідно з цим же опитуванням, проголосували б так. За партію «Слуга народу» готові віддати голоси трохи більше, ніж 18% опитаних. На другому місці з відривом менше, ніж 4% – опозиційна платформа «За життя». На третьому – «Батьківщина» із рейтингом 14,5%. Трохи більше, ніж 11% отримав би блок Петра Порошенка. І на п'ятому місці – громадянська позиція Анатолія Гриценка. Відновити державні програми підтримки агропереробки і тваринництва. Таке пообіцяв Олег Ляшко жителям Черкащини. Люди бідкалися, що заробляють копійки, маючи при цьому землю. Політик наголосив, що для розвитку економіки необхідно, аби українці заробляли на виробництві сільгосппродукції, а не працювали на іноземні компанії. Ми пропонуємо інший шлях, щоб земля годувала українців, не продавати землю, я не дам продати землю, відновлю державні програми підтримки тваринництва, робочих місць, поміняю закон на 1 гектар орендованої землі – 1 корова. Орендуєш 1000 гектар, постав тваринницький комплекс на 1000 корів. Понад 410 тисяч виборців за кордоном зможуть проголосувати на виборах президента. Більш як 100 дільниць відкрили по всьому світу, зокрема і на Південному полюсі. Найбільша розташована в Молдові. Там понад 50 тисяч виборців. Найменша – у Косові, де зареєстровано близько 50 осіб. Водночас близько 2 мільйонів громадян України, які перебувають у Росії, проголосувати не зможуть. Дільниці там не відкриються. Вибори розпочнуться на закордонній виборчій дільниці в Австралії о 23-й годині за київським часом 30 березня. Завершувати голосування на виборах президента має дільниця в Сан-Франциско о 6-й годині ранку за київським часом 1 квітня. Виборці за кордоном зможуть проголосувати на 100 днів закордонній виборчій дільниці в 72 країнах світу. Під час передвиборної кампанії до правоохоронців зі скаргами на порушення звернулися більше ніж 4 тисячі разів. Відкрито понад 200 кримінальних проваджень. В МВС відзвітували про підготовку до виборів президента. Повідомили, що міністерство переведено на посилений варіант служби. Правопорядок охоронятиме більше як 130 тисяч силовиків. А також нагадали, за селфі в кабінці для голосування загрожує стаття. І закликали цього не робити, аби не наражатися на кримінальну відповідальність. 656, хуліганство 334, а також збір персональних даних і пошкодження майна. Із них 222 кримінальні справи вже зараз розпочато провадження по них. І, звичайно, що ми говоримо
про те, що 25 особам повідомлено вже зараз про підозру. День голосування, будь ласка, пам'ятайте, ніяких фото і відеозйомок в кабінці для голосування. І це не обмеження ваших конституційних прав. І це не примха Міністерства внутрішніх справ. Це конкретна норма закону, статті 7 закону України про вибори президента України, яка забороняє фото-відеофіксацію в кабінці для голосування. Чергове засідання у справі заводу з переробки сої в Новій Каховці. Сьогодні Вищий касаційний господарський суд розглядав клопотання кредиторів підприємства, яке торік зазнало рейдерської атаки конкурентів. Чи перейшли до розгляду справи по суті, знають мої колеги. Чергове засідання розпочалося із клопотання позивача і знову про відвід суддів. Аналогічну заяву колегія відхилила на минулому засіданні. Однак заявник із рішенням не погоджується. Що, на нашу думку, є грубим порушенням положення чинного господарського процесуального кодексу України, суттєво зашкоджує інтересам сторін у справі, а також створює перешкоди для розгляду справи по суті в порядку, передбачений законом України про відновлення платоспроможності боржника або визнання його банкрутом, та створює передумови для протизаконного заволодіння майном активами банку. Позивач наполягає, колегія у нинішньому складі створює конфлікт інтересів, адже раніше судді вже працювали над справами, пов'язаними із питаннями рейдерського захоплення «Каховка Протеїн Агро». Представники відповідача конкуруючого підприємства «Каховка Пром Агро» вважають клопотання безпідставними. По суті, йде мова в заявленому відводі зараз про незгоду з процесуальним рішенням суду, а це відповідно до вимог ГПК не може служити підставою для відводу. Клопотання про відвід суд не задовольнив, а представник позивача заявив нове клопотання. Падкове надра вважає, що існують підстави для передачі справи на розгляд палати у зв'язку з тим, що колегія суддів у складі Катеринчук, Жуков, Пєсков відступила від висновку щодо застосування норм права у подібних правовідносинах, викладених раніше ухваленому рішенням Верховного суду. Ми вважаємо, що дана заява є необґрунтованою і просимо відмовити у її задоволенні. Зрештою, головуюча суддя стає на бік юристів банку і вирішує передати справу до іншої інстанції. Тепер це питання буде вести судова палата із розгляду справ про банкрутство. Олександр Котов, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал «Інтер». Найбільший лоукостер Європи компанія Ryanair запускає 2 рейси з Харкова. Про це повідомило керівництво компанії. Першим напрямком, який відкриє Ryanair, стане Харків-Краків. До польського міста літаки вирушать уже у червні. Рейси двічі на тиждень. А вже в жовтні відкриється ще один напрямок Харків-Вільнюс. Дістатися до литовської столиці можна буде так само двічі на тиждень. За словами керівництва Харківського аеропорту, перемовини щодо цих польотів тривали з 2010-го. Планують, що до кінця цього року з'являться 12 нових рейсів різних авіакомпаній. Для нас главный показатель – это пассажиропоток. И наши, в общем-то, амбициозные планы – мы хотим сделать порядка 1 200 000 пассажиров в этом году обеспечить. За 2018 рік нам вдалося відкрити 11 нових напрямків, також біля 960 тисяч пасажирів відвідали Харківський аеропорт. Ми в 2019-му вже відкрили 3 нових напрямки до Італії, а також до Арабських Еміратів. Це надає можливості бізнесу, це надає можливості кожному громадянину відкрити щось нове для себе. Тому будемо і в подальшому співпрацювати із міжнародним аеропортом для того, щоб разом запроваджувати усілякі можливості для розгалуження напрямків, авіанапрямків з території Харківської області. Нашої з вами допомоги потребує 29-річний Руслан Ткаченко, переселенець із Донецької області, потрапив у ДТП. Родичів у чоловіка немає, до нього навідуються лише колеги. Наші кореспонденти дізнавалися, як вийшло, що переселенець і син загиблого героя АТО залишився без допомоги. Щодня колеги Руслана Ткаченка з величезними пакунками медикаментів прямують до 17-ї київської лікарні. Після страшної ДТП 29-річний переселенець із Донецької області потрапив до відділення політравми. Хлопець втратив дуже багато крові і досі в реанімації. Нам сказали, що Руслан попав в ДТП, знаходиться в крайне тяжелому ситуації, в комі, закрита травма живота, збита розриви правої долі печінки.
Колеги – єдині, хто опікується зараз Русланом. Коли почалися бойові дії, хлопець переїхав до Києва із окупованого Харциська. Усі друзі залишилися по інший бік лінії зіткнення. Невдовзі в районі села Кримського загинув і батько Руслана Василь Ткаченко, командир танка залізної 24-ї бригади. Фактично заплатив життям за вірність батьківщині. Інших родичів у хлопця немає. Поступав он в крайне тяжелом состоянии. У него было две операции на органах брюшной полости, операции на грудной клетке, выполнены этапные вмешательства на конечностях. И, к сожалению, он еще будет требовать не одно оперативное вмешательство до восстановления. Те, що хлопець вижив після такої травми, це вже чудо, каже його лікар. К сожалению, лечение пациентов с подобной травмой, это тяжелая сочетанная травма или политравма, это достаточно дорогостоящий процесс. Все, что в больнице у нас есть, пациент получает в полном объеме. І хоча держава компенсує вартість частини ліків, колеги щодня витрачають до 2-3 тисяч гривень, а колектив невеликий – 15 осіб. Тож звертаються до усіх небайдужих за допомогою. Парень веселый, общительный, отзывчивый, исполнял все, работал, ну как все люди, нормально. У этого человека в мире вообще нет ни одной живой души. Волонтери кажуть, конфлікт триває вже 5-й рік, а проблеми переселенців системно не вирішують. Не хочеться сказати для всіх, що переселенці – це дійсно громадяни України, які були вимушені покинути окуповану територію. Вони могли уїхати в Росію, в Польщу, залишитися в окупації, однак вони вибрали Україну. Государство повинно було поставити плечо. Ви можете допомогти Руслану. Реквізити зараз на екрані, вони також є на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Ірина Розова, Наталія Шумакова, Даніель Косаковський. Подробиці телеканал «Інтер». Відсутність професійної освіти і старе приміщення мистецтву не завада, вважають жителі села Циблі, що на Київщині. Тож взяли і створили власний театр. Друкують афіші, роблять декорації та навіть гастролюють з виставами. До Всесвітнього дня театру. Сюжет Юлії Касян. Купляю паклю і роблю сама парики. Ось тут беру свої колготки капронові, надіваю на 3-літрову банку і шию парик. Наталя Мостова усе життя працює медсестрою. Та окрім роботи у шпиталі, жінка освоює інше амплуа. Уже 4-й рік керує театральною студією. Її створила разом з подругою, щоб привернути увагу громадськості до жахливого стану сільського клубу. Капало на сцену і сніг, і дощ, як ми були на репетиції. Потрухи пол, бо не можна було й ходити. Вже багато зроблено з появою нашого театру, але і ще треба дуже багато коштів, десь 5 мільйонів, щоб зробити тут кришу. Вони хоч і називають себе аматорами, та запевняють, у Циблівському театрі все по-справжньому. Кольорові афіші, професійний грим, яскраві декорації. З костюмами та реквізитом частенько допомагають односельці. І хоч на виставах у залі яблуку ніде впасти, вхід для глядачів завжди вільний. Це все на ентузіазмі. Костюми перші шилися за свої кошти. Далі потім ми робимо благодійні вистави, як скриньку ставимо, хто що кинув, і тоді ми вже витрачаємо ці кошти на ті самі костюми для наступної вистави. Постійний склад театру – 18 акторів. Найменшому – 9, найстаршому – 75. Усе, що їх об'єднало разом – безмежна любов до театрального мистецтва. Наша сільська інтелігенція. Є і вчителі, медсестри, в минулому головний зоотехнік нашого колгоспу, студенти, в масовці студенти, директор будинку культури, наш звукорежисер. Я із 7 років граю. Щоб бути актором, потрібно вивчити слова і гарно їх розказувати, виразно. Поміж аматорів є у трупі і справжній актор. До війни на Сході Микола Кривошея 34 роки грав у професійному театрі. Каже, теперішніх колег по сцені оцінює дуже високо. Це хоч і аматори, але вони прекрасні люди. Ірина Петрівна, Анна, мені дуже легко з нею. Боря, це Михайло. Йому треба було в театральний інститут поступати. Він дуже талановитий хлопець. У репертуарі театру 3 вистави за п'єсами українських класиків. Наразі актори працюють над 4-ю та гастролюють сусідніми селами. Юлія Касян, Дмитро Курченко, подробиці телеканал «Інтер».
Тисячі людей зібралися сьогодні в Ізмаїлі на півдні Одещини. Там відбулася велика хресна хода. З якого приводу та про що просили віряни? Дивіться у наступному матеріалі. Свято-Покровський кафедральний собор в Ізмаїлі. Щороку жителі Одещини з'їжджаються сюди в день пам'яті Феодорівської ікони Божої Матері. Спочатку урочиста літургія за участі митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела, а потім велика хресна хода. Це благодать Божа. Якщо ти участвуєш в цьому, значить Бог тобі буде допомагати і в здравні, і в ділах житейських, і во всьому. Віряни несуть святині собору і чудотворний образ Пречистої. Колона пройшла центром міста і дісталася берега Дунаю, де розташований Свято-Нікольський чоловічий монастир. Традиція організовувати ходу з'явилася ще 18 років тому, коли на ці пагорби з Росії і Соловецьких островів привезли величезний поклінний хрест. Он був освящен патріархом московським і всієї Русі Алексієм II і торжественно установлен як поклонний хрест, которому приклоняє коліна свого серця люди віруючі. Біля поклінного хреста владика Агафангел прочитав молитву, просив Всевишнього про мир та благоденство в Україні, а потім звернувся до учасників ходи з проповіддю. Згадав, зокрема, і соловецьких мучеників. Мовляв, православні українці зараз теж переживають скрутні часи. Сьогодні наші віри спитують великі спитання. Нас хочуть розділити по вірі, по язику. На своїх і чужих, і в ці дні ми зібралися вместе для того, щоб єдиними устами, одним серцем і спросити у Господа помощи, защити, победи над теми, хто ненавидить церкву нашу. У хресній ході взяли участь і представники опозиційної платформи «За життя». За словами нардепа Миколи Скорика, сьогодні в Ізмаїлі Українська православна церква дуже красномовно показала свою єдність. Сегодня лишнее подтверждение торжества канонического православия. Вы сегодня видели, что Украинская православная церковь молилась за мир в Украине. Вы прекрасно видите то единение людей, которое сегодня было. Владыка сегодня говорил о тех вещах, которые должны объединять общество. И мне кажется, что Бог нас слышит. Митрополит Одеський та Ізмаїльський також закликав вірян прийти в неділю на дільниці на президентські вибори і проголосувати на свій розсуд. Наостанок на подвір'ї монастиря на всіх охочих чекала святкова трапеза. Єгор Махов, Ігор Овсієнко, подробиці, телеканал Інтер, Одеська область. За розвитком подій стежте на нашому сайті, подробності в ЄЙ. Ну а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Гарного вам вечора і до зустрічі.